Про лабораторію журналістської майстерності я можу говорити вічно. Насправді це наше дітище, яке ідея якого полягала в тому, щоб студенти не тільки вчилися журналістики, не тільки слухали про журналістику, а студенти практикували журналістику. У нас в межах університету діє лабораторія журналістської майстерності, стара назва JLab. В принципі, не стара, а така відновлена назва. І ми плануємо, ну, у нас насправді дуже багато проєктів, типу, які пов'язані саме з практичною журналістською діяльністю. Лабораторія журналістської майстерності дуже тісно співпрацює з кількома різними медійними організаціями в Україні. Ми активно запрошуємо різних тренерів, спікерів, які приїжджають до нас і розповідають про стан реальний стан справ в журналістиці. От і ну зокрема нас найближчим часом ми, до речі, при лабораторії журналістської майстерності чи при JLab відкриємо проект додатковий піар-гуртка. Тобто, в принципі, у нас типу дуже активно працює лабораторія сама. Недавно до нас, типу, нам додали трохи обладнання. Так, у нас з'явилося кілька професійних, ну, високого рівня справді камер, і зокрема і камери 360-ки, ну, 360 градусів камери. У нас, типу, є ідеї з приводу якихось таких комунікаційних проєктів університету.